Я був у Запоріжжі і обіцяв, і ми обіцянки тримаємо. Вчора парламент дав доручення уряду виділити 1 мільярд гривень на добудову мостів у Запоріжжі. Контроль за освоєнням цих коштів мають здійснювати правоохоронці. Я ж не буду там біля моста стояти, дивитися, хто що краде. Вони, правоохоронці, отримують космічні зарплати, постворювали всяких антикорупційних структур. Хай тепер стежать, щоб ці гроші пішли на мости, а не на приватні будівлі для тих, хто будує ці мости. У Запоріжжі величезне місто, величезне промислове місто, один міст через Дніпро. І якщо там щось трапляється, все, місто стоїть. Наше завдання, щоб Запоріжжя розвивалось. Тому 1 мільярд гривень за нашою ініціативою на добудову мостів в Запоріжжі. Крім того, 1 мільярд гривень вчора проголосували за нашою пропозицією на ремонт дороги Миколаїв-Кривий Ріг-Дніпро. Сьогодні та дорога, як після війни, там ні танки не пройдуть, ні машини тим більше не проїдуть. Тому для нас надзвичайно важливо, щоб ця дорога була збудована і щоб миколаївці і до Баштанки, і до Кривого Рогу, і до Дніпра добиралися по чудовій якісній дорогі. А не везуть Порошенка, окозамилюванням займається, відремонтували 3 кілометри дороги, і їде Порошенко на своєму броньованому мерседесі за рулем, понтуються, як вони ремонтують дороги. Ви повезли президента на ту дорогу, де він би залишився разом з мерседесом у тій ямі. Так туди ж його не повезли. А я туди сам поїхав. І все це побачив на власні очі. І я знаю, як там страждають люди через ту дорогу, коли 20 кілометрів треба 2 години їхати. Тому моя мета, щоб там була хороша дорога. Те саме по Маріуполю. 1 мільярд гривень у бюджеті на ремонт дороги Запоріжжя-Маріуполь. Маріуполь – Україна, Україна, значить, треба з'єднання, щоб було. До кінця року мені «Укрзалізниця», голова, пообіцяв нові вагони пасажирські на маріупольський поїзд, щоб людей не возили, як свиней там у теплушках, а щоб в нормальних умовах. Сьогодні з Києва до Маріуполя там йдуть 16 годин, є можливості до 12 годин знизити тривалість проїзду із Києва до Маріуполя. Все це важливо. Ми добиваємося відновлення авіаційного сполучення із Бердянськом, із Маріуполем, ремонту доріг, відновлення залізничного сполучення. Комфорт людям треба робити. Для людей важливо, щоб вони достойно жили. З повагою треба ставитися до людей.